Уже 2 роки центральна районна лікарня перебуває на балансі Кропивницької районної ради. Після оптимізації в 2020 році в закладі вдалося розширити спектр послуг. Раніше надавали допомогу за 4 пакетами медичних гарантій, нині уже за 10. На сьогоднішній день функціонують загальнотерапевтичне та загальнохірургічне відділення. До загальнохірургічного відділення входять це акушерсько-гінекологічна допомога, хірургічна допомога, отоларингологічна допомога. В загальнотерапевтичному в нас кардіологія, неврологія і терапія. Зараз у закладі можна пройти лікування амбулаторно та стаціонарно. В стаціонарному корпусі в нас надається допомога – це терапевтична, хірургічна допомога, паліативна допомога і реабілітація. На поліклінічному рівні в нас консультативні кабінети, є можливість проведення мамографії, діагностика ВІЛ та спостереження, стоматологічні послуги надаємо, і також частково є амбулаторна реабілітація. В загальнохірургічному відділенні регулярно проводять операції, тож стаціонар заповнений, пацієнти звертаються охоче, каже лікар-отоларинголог Олег Ратушняк. Тільки в загальнохірургічному відділенні зараз 30 хворих, із них 9 або 10 мої. За 2 роки в Кропивницькій центральній районній лікарні з'явилися сучасні апарати, що дозволяє якісніше проводити діагностику. В нас є сучасний УЗД-апарат, який є експертного класу, тобто на ньому можливо виконувати ультразвукові дослідження черевної порожнини, судин та серця. Також у нас є портативний УЗД-апарат, який використовуємо для малорухомих пацієнтів, де терміново потрібно подивитися і вирішити діагностичні питання. Втім, щороку перед адміністрацією лікарні та районною радою постають нові виклики, зокрема із забезпеченням закладу в опалювальний сезон, розповідає Андрій Лейбенко. Так склалося, що Кропивницька районна рада не має джерел надходження до бюджету, тому щороку ми звертаємося до громад за допомогою, щоб погасити кошти за опалювальний сезон в лікарні. В цьому році ці суми будуть десь 6 мільйонів. Ми робимо все, щоб лікарня була наповнена пацієнтами, щоб повноцінно функціонувала, щоб не було заборгованості по заробітній платі. Це також питання гостро стояло, і це питання ми вирішували. Нині в закладі готуються до контрактування з Національною службою здоров'я України. Адміністрація лікарні сподівається, що уже в наступному році заклад зможе надавати ще більше послуг. Тож нині шукають кошти, аби придбати ендоскопічне обладнання, яке дозволить розширити спектр допомоги. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.